Активно голосують і на дільниці номер 210-705, розташованій у приміщенні Мукачівського ліцею номер 10. Тут станом на 11:30 свій голос віддали близько 200 виборців. Я хочу своїм голосом сама розпоряджатися, не так, щоб воно потім оказалося, що вибрали ту людину, за яку я не хотіла голосувати. Вся країна потребує змін. Та ми не бачимо, до чого ми дійшли. Обов'язково треба людей вибирати, таких, як ми, ну, по духу, яких людей не знаємо, що вся країна потребує, не тільки наше Закарпаття. Я прийшла проголосувати, щоб змінилося наше життя на краще. Ну, трошки облагоустроїти наші дома, того, що біля дому, площадку. Виборцям доводиться вистояти чималу чергу перед тим, як віддати свій голос. Однак люди кажуть, чекатимуть скільки треба, адже відповідальність за долю свого міста та області хочуть нести особисто, а не перекладати на чужі плечі. Прийшли ми проголосувати за те, що має кожен християнин мати відповідальність. Якщо є відповідальність, є якісь і прибутки. І, ну, а якщо відповідальності нема, то навіть у сім'ї, якщо нема відповідальності, то нема сім'ї. Також і в Україні. Важливо кожному прийти, тому що то обов'язок кожної людини. То є закон. І то є, як закон треба виконувати. От тому обов'язок кожної людини – виконувати закон. Прийти і проголосувати. Попри позитивну атмосферу на голосуванні, не обійшлося тут і без правопорушення. За словами голови комісії, дільницю відкрили із запізненням на 20 хвилин. Ситуація виникла через технічні неполадки. Техніка не працювала ладним чином. О якій годині? О 8 годині 20 хвилин. Сутичок нема, все добре, все згідно закону виконується. Члени комісії виконують свої обов'язки згідно закону.